Все, як вчить підручник. В Сумах загін ДСО затримав озброєного чоловіка. Цікава і небезпечна ситуація почалася з місцевого мисливського магазину. Туди влетів збуджений чоловік і став погрожувати ножем продавцю. Потім нападник украв рушницю, набої до неї та втік. Працівники магазину одразу викликали загін ДСО, а озброєний чоловік чомусь побіг в бік відділку міліції і там почав стріляти. Вже на подвір'ї він дістав рушницю, почав з неї палити вгору. Співробітники міліції наказували йому скласти зброю, але він не реагував. Коли бійці ДСО підійшли ближче, Буян знову відкрив вогонь. Зброю не кинувши, став кричати: «Стріляйте мені в голову, я не хочу жити, я самогубець». Проте бійці ДСО зробили так, як вчить міліцейська наука. Ще кілька разів наказали чоловіку, аби той склав зброю, зробили кілька попереджувальних пострілів у повітря, а коли зрозуміли, що злодій ніяк не реагує, вистрелили Буяну в ногу. Далі чоловіка роззброїли і відправили до лікарні. Наразі він пояснює свою поведінку слідчим. Проти нападника відкрили одразу два кримінальних провадження: за викрадення зброї та за напад на міліціонерів.